Танцями та співами волонтери проводжають Євро. Разом з останнім матчем їхні обов'язки закінчились. Було весело, це не втомлююча робота була. Навпаки, цікаво. Хотілося довше, довше, не хочете, щоб закінчувалося Євро. Волонтери зізнаються, шкодують про те, що Євро у Львові вже частина історії. Кажуть, обов'язки, які мусили виконувати, далеко не все, що встигли за цей місяць. Ми якраз працювали в фан-зоні біля сцени, тобто там було багато іноземців, ми навіть багато знайомилися з інших країн людьми і навіть завели приємні різні контакти через скайп, через інші соціальні мережі якраз людьми з інших країн. Переконані, допомогли іноземцям інакше подивитись на Україну. Ці люди, гості, приїжджаючи в Україну, сказали, що вони дуже змінили думку про нас. Те, що їдучи сюди, вони їм сказали, що ми там нещасні, бідні, що нас нема з ким рівняти. І всі до одного просто, що ви надзвичайні, ми до вас звернемося. Щоб подякувати за роботу та вручити сертифікати волонтера, які засвідчують участь у турнірі, на вечірку прийшов і мер. Вважає, добровольці зі своїми обов'язками впорались. Я гордий, що Львів вас має, що ви є у Львові. Не було би вас, не було би Євро. Приймати анкети від охочих бути волонтерами почали ще у вересні минулого року. Отримали їх майже 2000. Після співбесід скоротили число вдвічі. Серед вимог – повноліття, знання іноземної мови та бажання допомагати. Попри тривалу підготовку, зізнаються керівники волонтерського проекту, на турнірі не обійшлось без неприємних сюрпризів. Ми очікували, найбільш завантаженою точкою буде аеропорт. Після першого матчу ми зрозуміли, що це залізничний вокзал і, відповідно, центр міста. Тому вся калькуляція, зміни, тривалість, час роботи були змінені від А до Я. Наймолодшому волонтеру, який працював у Львові, 16 років, найстаршому – 57. В добровольці записались німці, корейці, американці, французи та представники інших країн Європи. Найбільше, звісно, львів'ян. І до них за допомогою в місті звертатимуться ще не раз. Ми пам'ятаємо Альфа-Джаз, де було там близько сотні волонтерів, і Євро, де було близько 900 волонтерів. Тому я думаю, що будуть менші події, але їх буде багато, тому вже сьогодні є дуже багато запитів про те, чи можемо ми допомогти волонтерами, організаторам тих чи інших заходів. Фінал вечірки для волонтерів Єврочемпіонату організатори вирішили зробити тематичним та солодким. За те, що впродовж місяця допомагали вболівальникам смакувати перипетії на Львів-арені, тепер волонтери отримали власне футбольне поле. Торт вагою 60 кілограмів та завдовжки майже 2 метри. Левко Стек, Роман Миленький. Головні новини Львова.